України не стоїть на місці. Про це свідчать зростаючі кожного року показники врожайності. Якщо в 2010 році збирали 54 мільйони тонн зерна, то цьогоріч станом на жовтень зернових намолотили вже 60 мільйонів тонн. Сприяють цьому багато факторів. Впровадження новітніх технологій на всіх етапах сільськогосподарської діяльності, починаючи від засобів захисту рослин, закінчуючи сільгосптехнікою. Тим паче попит і цікавість фермерів до інновацій є. Ви знаєте, ніщо не стоїть на місці, і дуже приємно спостерігати за тим, що наша країна, наш сільгоспвиробник стає все більш і більш професійним. Це висуває певні вимоги до нас, як до постачальника. Ми, відповідно, маємо зростати професійно, технологічно, інформаційно і так далі. І якщо порівнювати потреби 10 років назад і зараз, то ми бачимо, що все більше і більше сільгоспвиробник тяжіє до високоточної техніки, до високоякісних препаратів. Все більше і більше збільшуються інвестиції в сільське господарство, і відповідно зворотня віддача має бути більшою. І зараз все більше і більше сільгоспвиробник вимагає додаткових знань, додаткових технологій, додаткових інновацій в технічному, програмному забезпеченні. Попит є, і він народжує пропозиції. Тому конкуренція серед аграрних компаній, виробників велика. Принаймні, на виставці «Агрокомплекс-2017», яка відбулась наприкінці жовтня в Києві, в цьому можна було переконатися. 20 тисяч квадратних метрів, 250 учасників гравців аграрного ринку. Ох, і не заздрю я аграріям! Як тут не розгубитися серед такої кількості пропозицій? Та якщо раніше відвідувачі подібних заходів в основному просто придивлялись до новинок в аграрному секторі і мали питання тільки по їх якості та ціні, то останніми роками і вимоги змінилися, і налаштування на покупку якогось конкретного аграрного товару. Сільгоспроизводители становятся с каждым годом более технологичными, да, поэтому более требовательными. И не только к самой технике. Если раньше, то есть много лет назад спрашивали только про технику, и второй вопрос был по поводу цены, то уже вот чувствуется, что спрашивают и другие вещи, да, которые, ну, сопутствующие, которые обязательно должны быть. Например, там наличие запасных частей, сервисное обслуживание и так далее. Ну, в принципе, уже достаточно быстро мы подходим, скажем так, к мировому или к европейскому стандарту реализации сельхозтехники. Да, сейчас таких зевак тут дуже мало. Конкретні люди ходять, покупці, так сказати. Отже, аграрії, як бачимо, вже обізнані і знають, чого хочуть. А от для самих виробників сільгосптоварів постає непроста задача. Щоб гідно конкурувати на аграрному ринку, треба не тільки мати високу якість та прийнятну ціну, а ще й постійно оновлювати та усучаснювати свій асортимент. Як на прикладі постійного учасника таких виставок компанії-виробника сільгосптехніки «КУН Україна». Як завжди, неймовірна кількість ваших агрегатів на виставці, зокрема на цьому стенді. А якісь новинки є? Звісно, да. Є дуже багато нової техніки. От, наприклад, за моєю спиною стоїть новий посівний комплекс S-Pro 8000R. Це
ну, сеялка, посевной комплекс 8-метровый. Мы впервые его представляем на рынок Украины, вот именно на этой выставке. Кроме этого, конечно, есть другие стенды Кун совместно с нашими дилерами, их 3 всего. Вот мы сейчас находимся на стенде компании аграрно-индустриальной компании совместно с Куном. Есть еще компания Техноторг и компания ОАПК. И на каждом стенде есть ну, разные виды техники, в том числе и новинки. Например, уже стал хитом агрегат вертикальной обработки почвы «Акселератор». То есть в этом году. Винтаж нещодавно, так, был в Украине представлен? Совершенно. Вот в этом году только мы начали его, ну, интенсивно демонстрировать и продавать. И уже так достаточно неплохо, ну, его реализовали в этом году. Кун Україна прямо балує аграріїв своїми новими пропозиціями. Обходячи та розглядаючи ці кунівські агрегати, звернула я увагу на одну модель французької сівалки. Юра, рада бачити, вітаю вас. Я вже як знаток, скажімо, в техніці Кун, побачила тут щось таке новеньке. Я такого раніше не бачила. Що це за такий, це така причепна штука до сівалки вашої? Це щось новеньке? Дана річ це є аплікатором, і це якби логічне продовження попиту на нашу техніку. Не так давно, а точніше років 4-5, багато виробників європейських і зараз вже українці, українські виробники з'явилися, які почали випускати мікрогранули для внесення стартових добрив під час посіву. І ми прийняли рішення і як нову техніку комплектувати такими сівалками, так і техніку, яка вже знаходиться у власності клієнтів, там 10-річно, 5-річно, докомплектовувати цими сівалками за бажанням. Тому спільно з компанією «Посіоні» ми розробили акцію для всіх клієнтів наших просипних сівалок, як «Планта», так і «Максима». Ми пропонуємо наступну річ. При придбанні 2000 кілограм стартових добрив ми даємо аплікатор в безкоштовну оренду на рік. При придбанні 10 тисяч кілограм ми його продаємо за 1 гривню. А потім, коли рік проходить, рік – це оренда, а потім що? Коли рік проходить, клієнт приймає рішення, чи йому використовувати дану технологію, чи відмовиться працювати по класичній технології, хоча ми більш ніж впевнені, що через рік він захоче придбати, тому що є позитивні результати. А які саме позитивні результати? От скільки він додає до врожайності? В цьому році по зерновій групі отримували від 600 кілограм до 980 кілограм приросту. По кукурузі теж була позитивна і по соняшнику позитивна динаміка, збільшення урожайності. В склад даного добрива входить 12% азоту, 40% фосфору, з них 38% водорозчинного і 2% цинку. З такими новаторами мати справу – одне задоволення. Та не тільки для фермерів, а й для компаній, які продають ці французькі агрегати. В'ячеслав, скажіть, будь ласка, на стенді АІКО завжди, навіть кожного разу, я б сказала, на всіх виставках в основному представлена техніка від Кун. Цих от червоних красунь та красунчиків. Чому саме ця фірма у вас в основному на стенді? Безумовно, так сказати, наші компанії йдуть паралельно нога в ногу вже на протязі 16 років спільної роботи. І за ці роки ми перейшли і 2 кризиси, перейшли багато, так сказати, і труднощів, і взльотів, і падінь. І, звичайно, так сказати, таке партнерство тільки закріпило нашу дружбу з компанією Кун. І ми бачимо, що дійсно такою технікою можна і гордитися, і її можна і легше продавати, коли ти продаєш найбільший в світі бренд по навісній причепній техніці. Це дуже, так сказати, і солідно для нашої компанії, і прибутково для нашої компанії. А щось останнім часом змінюється саме от в сегменті при виборі або купівлі техніки Кун? От щось, чогось більше, саме якоїсь там моделі стали купувати, менше, і в чому справа, чому так? Звичайно, навіть не дивлячись, чи велике підприємство, чи маленьке, чи в нього великі наділи полів, чи маленькі, так сказати, йде тенденція на укрупнення парку, на ширину захвату техніки, наприклад, якщо це посівна чи оприскувачів,
чи, наприклад, прес-підбирачів. Якщо використовували раніше круглі прес-підбирачі, маленькі, невеличкого об'єму, то на сьогоднішній день... Це прес-підбирач, я вгадаю, швидше за вас, я правильно сказав? Використовують крупнотюковий прес-підбирач, і зараз ми побачили таку тенденцію на ринку попиту для таких крупнотюкових прес-підбирачів, які високо, дуже високопродуктивні і дають просто неймовірно хороший результат. Звісно ж, менеджери та дилери від Кун можуть говорити багато цікавого і хорошого про французьких червоних. Але хто, як не сам фермер, який випробував ці агрегати в дії, може дати їм дійсну оцінку? Скажіть, будь ласка, ви відвідувач? Відвідувач, так. Це ви вперше на виставці такій аграрній, чи ні? Ні. Уже близько 10 років відвідуємо. Ого, і враження які? Що змінюється впродовж 10 років? Звичайно, йде технологія, методи, техніка йде вперед. Але від цієї виставки вражень невеликих, тому що виставка така скромна. Ви знаєте, як то кажуть, що саме відвідувачі, котрі відвідують цю виставку, це ті, хто вже щось іде цілеспрямовано брати, якусь вже техніку. В принципі, так. Погоджуюся, адже вже технологія пішла вперед за останні 10 років. Світогляд, мислення, методи працювання помінялися. Звичайно, вже приїжджаємо конкретно на виставку з конкретними цілями, до конкретної техніки, придивляємося, визначаємося, і, звичайно, щось будемо брати. У вас іноземна техніка? В основному так. А найбільше, яких агрегатів у вас? Найбільше? Це дуже багато можна перечисляти. Зокрема, якраз ми стоїмо на стенді Кун, то ми в цьому році придбали 25 плугів куновських. Цього року 25 плугів. Як вам вдається їх всіх виховувати? Це важко розказувати. В принципі, нічого важкого немає, тому що в нас структура правильно побудована, вистачає техніки, і відповідно до цієї техніки ми брали ці плуги. Чому саме ці плуги, мені цікаво? З тої пропозиції, що на ринку було, ціна, якість, умови покупки нас задовільняли. На сьогоднішній день ми, в принципі, вже осінь фактично оремо ними, вже багато є напрацювань, десь близько 2000 на плуг, деякі плуги повиорували. Можу сказати, що досить непогана якість плугів. І якість плугів, і, в принципі, оранка, якість оранки, обробітку ґрунту дуже задоволена. А скільки у вас гектарів? 35 тисяч зараз обробляємо. Мушу із гордістю підтвердити, українські аграрії так і мають можливість обирати якісну сільгосптехніку. Тож і отримувати гарні врожаї. Тому аграрна галузь залишиться вагомою частиною української економіки ще надовго. Огляд агропреси на першому діловому. Для високорентабельних культур, до яких належать майже всі олійні та горох, збирання є важливим етапом, який може суттєво вплинути на кінцевий результат через значні втрати від осипання. Досвід показує, що втрати гороху під час збирання можуть сягнути 40%, ріпаку та сої – 50%, залежно від погодних умов та сортового складу. При складанні програми підготовки до збирання головним є запобігання втратам від осипання. Докладно про це можна прочитати в статті «Осипання насіння». Найгостріша проблема в технології вирощування різних сільгоспкультур та шляхи її подолання в журналі «Агробізнес сьогодні». Що завадило цариці полів отримати високу врожайність у 2016 році? Чому українські аграрії отримують урожаї нижчі, ніж в інших європейських країнах? Однією з причин є значний вплив шкідливих організмів, проти яких варто застосовувати науково обґрунтовані системи захисту кукурудзи, що можуть запобігти значним втратам урожаю. Докладніше про цю та інші статті читайте в журналі «Агроексперт».